У Хусті другий рік поспіль активно ремонтують дороги. Відтак, дорожня ситуація тут значно покращилася. Проте ще чимало доріг, кажуть місцеві, що потребують ремонту. У нас тепер краще стали доріги. Були давно гірші, яма, а тепер заасфальтували, вже дуже гарний став Хуст. Ще б добре було, якщо б заасфальтували німецьку вулицю. На даний момент би було всяк і далі, та най би було. Покращилося, намного покращилося. А наш ще не був. А де ви проживаєте? На Замковій. З міського бюджету на капітальний ремонт доріг комунальної власності з початку року до середини вересня використано майже 4 мільйони гривень. Адже вартість робіт одного квадратного метра згідно із проектно-кошторисною документацією становить від 360 до 400 гривень. Сума коливається, тому що комплекс робіт на кожній вулиці різниця. Це капремонт дорожнього покриття по вулиці Кирила і Мефодія. Сума порядку 876 тисяч. Капремонт дорожнього покриття по вулиці Миру порядку 170 тисяч, але це роботи, які вже виконані частково, там ще потрібно довиконати це встановлення поребриків, але дорожнє покриття наразі вже виконано в повному обсязі. Крім того, капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Печунки на суму майже 153 тисячі, Скляренка на суму близько 445 тисяч, Калина на суму 132 тисячі 700 гривень, по вулиці Чендия від номера 47 до номера 153 у Кіршах на суму 1 277 тисяч 900 гривень, Мазепи на суму майже 660 тисяч, Грабаря на суму 83 тисячі 100 гривень, частково Пирогова від номера 19 до номера 68 на суму трохи більше 164 тисяч. Не на кожній із цих вулиць виконані роботи в повному об'ємі, так як остання вулиця, яку я назвав, це вулиця Пирогова, там замінено наразі поки що бордюр, проводяться підготовчі роботи до дорожнього покриття, тобто до асфальтування, яке буде проведено у найближчий час. Тобто ці суми, які вже я називав, вони виконано, проведено, профінансовано, але наступні суми до завершення буде проведено після виконання відповідно робіт, по факту виконання і так далі. Розпочати планують завершити до кінця року. Крім того, вестимуть і ремонт на кількох окремих вулицях, де роботи ще не починали. Поки дозволяють погодні умови, процес відновлення дорожнього покриття як брукуванням, так і асфальтуванням не зупинятимуть. Принаймні, це обіцяють у міській раді. Тим більше, що на 2016 рік на капремонт доріг тільки із асфальтобетонним покриттям у бюджеті Хуста передбачено кошти у більше ніж 23 мільйони із половиною гривень. Поточний ремонт доріг міста у нас виконано на загальну суму порядку 755 тисяч гривень. Загалом на поточні роботи, включаючи і дорожню розмітку, пішохідні переходи, це під мільйон. Вартість робіт поточного ремонту одного квадратного метра складає 334 гривні. У цю суму входять підготовчі роботи і не тільки. Також взялися тут і за відновлення тротуарів на тих вулицях, що ремонтують цього року та які відремонтували ще торік.